Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. В ефірі телеканалом «Студіо» програма «Час». Тож далі коротко про головні теми випуску. Сміттєва проблема – шляхи вирішення. Відновлюють автошляхи – очікувані роботи. Гальмування будівництва – доля Бергівської об'їзної. Доступність для всіх – безбар'єрне середовище. Акція на підтримку ярмарок в обласному центрі. Особлива виставка – Богородиця на полотні. Літні ягоди і користь, і смакота. Черговий факт корупції на закарпатській митниці. Цього разу правоохоронці затримали на гарячому заступника начальника пункту пропуску Вилок. Посадовець отримав неправомірну винагороду у сумі 5 тисяч гривень за дозвіл перевозити тютюнові вироби через кордон, зокрема схованими у автомобільних шинах. Також під час обшуку вилучили чорну касу митників у сумі понад 20 тисяч гривень, повідомляючи прокуратурі Закарпатської області. Працівниками слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з відділом К ОСБУ в Закарпатській області затримано заступника начальника митного посту Вілок при одержанні ним неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч гривень. За попередньою інформацією, вказані кошти митник одержав від одного з перевізників за те, що дозволив йому безперешкодно перевозити через кордон прихованими в шинах автомобілів тютюнові вироби, сигарети. Також в ході обшуків на митному пості Вилок було вилучено нічну касу, чорну касу митників, понад 20 тисяч гривень, а також форінти. За цим фактом прокуратура порушила кримінальну справу за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, що передбачає 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі митника затримали, вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Не перетворити область на смітник – головне завдання, що нині стоїть як перед чиновниками та депутатами, так і перед самими жителями Закарпаття. В Ужгороді експерти екологічної галузі та громадськість шукали шляхи вирішення утилізації твердих побутових відходів краї. Тож, які варіанти розглянули – дивіться далі. Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 тисяч законних та понад 35 тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження із твердими побутовими відходами намагалися вирішити під час громадських слухань у форматі Town Hall Meetings. Ініціатор заходу, народний депутат України Іван Курулько, розповідає, країна, яка на межі екологічної катастрофи, першочергово потребує прийняття відповідних законів. Ми будемо реально обговорювати зараз вже готові законопроекти, які ми будемо лобіювати у Верховній Раді і все робити для того, щоб було прийнято рішення і Україна позбувалася сміття. На Закарпатті не щоток знають про засмічення навколишнього середовища, бо навіть більше передають його течією річок до країн-сусідок Словаччини та Угорщини, наголошує під час виступу голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, що могли б піти на інші потреби українців. Все це летить в річки і подарок від Закарпатської області йде через дві річки, через Тису в Угорщину. Експерти в галузі екології у цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і просто змиритися із сміттєвою проблемою, або ж змусити великі підприємства на законодавчому рівні платити за утилізацію відходів. Затвердили торгівельні преференції. Комітет Європейського парламенту з питань міжнародної торгівлі затвердив попередні домовленості, досягнуті в рамках міжінституційних переговорів з Радою ЄС та Європейською комісією з приводу торгівельних преференцій для України. Відповідне голосування відбулося у вівторок у Брюсселі в рамках засідання комітету. Остаточно це рішення має бути затверджено Європейським парламентом на пленарному засіданні у липні. Як повідомлялося, 14 червня в результаті міжінституційних переговорів сторони досягли компромісу, у відповідності до якого квоти на томати, пшеницю, кукурудзу та мед будуть збільшені, але не у тому обсязі, як раніше це пропонувалося Європейською комісією. Зокрема, встановлені наступні річні квоти. Для меду – 2,5 тисячі тонн, томатів оброблених – 3 тисячі тонн, пшениці – 65 тисяч тонн, кукурузи – 625 тисяч тонн, ячменю – 325 тисяч тонн. Нагадаємо, 1 червня цього року Європарламент проголосував за розширення безмитних квот для України з окремими винятками.
Як ефективно використовувати бюджетні кошти територіальним об'єднаним громадам? Говорили про це керівники громадських організацій, які вивчали бюджетну прозорість у трьох закарпатських громадах, а саме Вільховецькій, Тячівській та Полянській. Тож більше про результати досліджень у наступному сюжеті. У рамках дослідження «Публічність і відкритість об'єднаних територіальних громад» громадські організації «Антикорупційний моніторинг» та «Центр закарпатських розслідувань» вивчали бюджетну прозорість та ефективність використання бюджетних коштів у трьох закарпатських громадах, а саме Вільховецькій, Тячівській та Полянській. В рамках нашого дослідження ми якраз аналізували з 19 критеріями роботи об'єднаних територіальних громад, як працюють з бюджетом, наскільки відкриті бюджетні рішення, чи планують чи залучають сучасні інструменти роботи з бюджетом, чи є в роботі об'єднаних територіальних громад публічні корупційні скандали, чи є розслідування. За результатами, найкраща звітність використаних бюджетних коштів у Тячівській територіальній громаді. А усе тому, що Тячів – велике місто. До того ж, там уже був сформований великий адміністративний ресурс та необхідні кадри. Чого не скажеш про Вільховецьку та Полянську громади, зазначає регіональний представник Центру розвитку місцевого самоврядування. До того ж, розповідає про основні надходження до бюджету територіальної громади. Основними наповнювачами, які можна аналізувати – і збільшення цих безпосередньо фінансів, заради чого вони об'єднувалися, це 60% ПДФО, які до цього моменту розпоряджалися в цілому районна влада. Потім прямі подачі проєктів на інфраструктурну субвенцію, це суто для об'єднаних територіальних громад. Минулого року для 159 в Україні це було 1 мільярд, Тячівська і Вільховецька отримали в сукупності 15 мільйонів. Аби надалі уникнути корупційних скандалів із використанням бюджетних коштів, організатори дослідження також розробили кілька кроків, які покликані збільшити бюджетну прозорість об'єднаних громад. А саме оприлюднення бюджетних рішень на офіційних сайтах, залучення нових інтерактивних сервісів, наприклад, відкритий бюджет, запровадження громадських бюджетів, а також планування та своєчасність проведення закупівель. Прикордонникам підняли виплати за участь в АТО. Міністерство внутрішніх справ збільшило виплати прикордонникам за участь в антитерористичній операції до 7,5 тисяч гривень. Про це повідомив спікер Державної прикордонної служби Олег Слободян. Таким чином ліквідовано диспропорцію у виплаті коштів за участь в АТО між військовослужбовцями Збройних сил України та Держприкордонслужби, яка існувала впродовж кількох місяців, наголосив він. Тепер прикордонники, які перебувають на лінії бойового зіткнення на глибину ротних опорних пунктів першого ешелону, отримуватимуть до 7,5 тисяч гривень, а в інших місцях дислокації в межах визначеного району військового конфлікту – до 3,5 тисяч гривень. Об'їзна дорога навколо міста Бергово вже встигла у народі отримати назву Довгобуду. Хоч угорський уряд виділив на цей проект 50 мільйонів євро, та для старту робіт необхідно було викупити у тамтешнього населення 65 земельних ділянок. Такі дані на початок 2017 року. Яка ситуація з будівництвом об'їзної зараз, дізнавалась Ірина Ковальчук. Ось так виглядає Довгобуд. Це об'їзна дорога навколо міста Берегова, села Астей, до міжнародного автомобільного пункту пропуску Лужанка. Точніше, заморожене будівництво. Об'їзну мають будувати, і то має будувати Угорщина. Вона виділяє гроші, і ніби вони і будуть це робити. Уже ось-ось мають починати. Це теж давно вже. Знаєте, скільки я тут живу, весь час іде розмова про об'їзну дорогу. Вона там роками стоїть, ну, дуже велика проблема. З цими машини ходять, завертають, туди кружляють, обратно кружляють і не знають, як виїхати. Справді, проблему з рухом вантажівок по місту взялися вирішувати громадські активісти, споруджуючи ось такі саморобні перепони на дорогах. Тож, очевидно, будівництво об'їзної, як для міста Берегово, так і для району та області загалом, стратегічно важливе. Але за браком коштів проєкт заморозили. У цьому році Довгобуд таки матиме друге життя. Обіцяють допомогти угорці, надавши кредит на об'їзну, що включає розбудову інфраструктури. Звичайно, зараз ця програма підтримки, яка оцінена у 50 мільйонів євро, виносить на вищий якісний рівень стосунки Угорщини і України. Для нас дуже важливе намагання України дотримуватися європейського вектору. Загальмував процес освоєння угорських коштів викуп земельних ділянок під будівництво об'їзної. На початок цього року мова йшла про 65 наділів.
Залишилося у місті оформити ще 5 земельних ділянок, а в районі ще десь 12 земельних ділянок. То, що ми всі свої обов'язки виконали, ще потрібен місяць і може ще одна сесія. Ми вилучимо законним чином всі земельні ділянки. Міський голова запевнив, що до кінця літа всі земельні ділянки під будівництво об'їзної будуть передані на баланс облавтодору. Тоді, після коригування проєкту, розпочнуться підрядні роботи і, як і обіцяли, до кінця 2020 року дорогу ведуть в експлуатацію. Відновлюють дороги. На Тячівщині взяли за капітальний ремонт місцевих автошляхів. Роботи планують провести на 18 об'єктах за кошти фонду регіонального розвитку. З яких ще джерел будуть фінансувати роботи, дивіться у сюжеті. 10-сантиметровий шар асфальтобетонного покриття шириною 6 метрів укладають на вулиці Центральній у селі Терново, що на Тячівщині. Загалом планують капітально відремонтувати майже 630 метрів дороги. Тамтешні навіть повиходили дивитися, як підрядники працюють. Адже капітально не ремонтували дорогу, навіть і не пригадують скільки. Так тільки періодично латали ями. Дорога була ужасна. Постійно повсюди яма і тому подобне. Ну, не файно. Дуже глибокі, страшні, дуже були погані. Ремонтував, диски б'ються, шини теж. Ну, дороги були погані. Зараз, в даний момент, наскільки бачимо, роблять мені є болі. На жаль, ремонтують лише найпроблемнішу ділянку, а це третя частина вулиці Центральної. Причина – нестача коштів у бюджеті району, адже ця дорога районного значення. За кошти районного бюджету на даний час наразі виділено кошти в сумі 500 тисяч гривень. Вартість проєкту більше 1 495 000 гривень. Значить, проєкт буде виконано повністю, ну, з оплатою решти коштів з районного бюджету 2018 року. Сільський голова каже, не сидять, склавши руки. Своїми силами реалізували кілька проєктів з відновлення доріг у межах населеного пункту. Це дорога загального користування. У нас зроблено капітальний ремонт. На минулому тижні дороги комунальної вулиці Миру протяжністю 540 метрів, шириною 4 метри. Наразі на Тячівщині ремонтні роботи проводяться на 18 об'єктах за кошти фонду регіонального розвитку. Потім у нас три напрямки йде фінансування доріг з експерименту, митного експерименту, який кошти з перевиконання використовуються для ремонту доріг. Це у нас, ну, Верхній Кущ від Дубового до Мокрої, Німецької до кінця, і з Ущорної до Лопухова. І третій напрямок – це Угля, Мала Уголька. Очільник Тячівської РДА каже, проєктно-кошторисна документація розроблена по всім напрямам, оголошені тендери. Після того, як визначиться з підрядниками, на Тячівщині відремонтують понад 50 кілометрів доріг. 21 червня КППУ Жвортвишні-Нємецьке закриють на 4 години. Завтра з 11-ї буде тимчасово припинено оформлення легкових та вантажних автомобілів у зв'язку з проведенням регламентних робіт. Як повідомляє митниця, на пункті пропуску будуть замінювати серверне обладнання. Орієнтовна тривалість проведення робіт – 3-4 години. Митники рекомендують подорожуючим на легковому автотранспорті обрати найближчий прикордонний пункт пропуску – Малий Березний Убля. Цей пункт пропуску працює у цілодобовому режимі. Ті, хто прямує до Словацької республіки, також можуть з 8 до 20 години скористатись прикордонним переходом Малі Селманці – Великі Селманці. В області може з'явитися новий пункт пропуску. Угорщина сподівається відкрити на кордоні з Україною прикордонний пункт пропуску Ночгодош-Велика Палець навесні 2018 року. Про це заявив посол Угорщини в Україні Ерно Кешкень під час проведення круглого столу «Угорський чинник у внутрішній політиці України». Дипломат підкреслив, що після запровадження безвізового режиму України з країнами Європейського Союзу дуже важливо відкривати нові пропускні пункти, оскільки збільшується і кількість туристів. Через напад на валютника в області оголосили план перехоплення. На Ужгородця невідомі здійснили розбійний напад. Заявник розповів поліції, що двоє чоловіків напали на нього у дворі будинку на вулиці Можайського та, поранивши ножем, відібрали велику суму грошей. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Поліція встановила, що ймовірні підозрювані були на автомобілі «Opel Florenta» сірого кольору. Поліція просить усіх, хто володіє інформацією, що може стати корисною у пошуку нападників, телефонувати за номером 102.
У Мукачеві під колеса авто потрапив велосипедист-підліток. Хлопця з множинними травмами доправили до лікарні. Про це повідомили в обласному управлінні поліції. Автопригода трапилася на вулиці Івана Франка. Як вдалося встановити слідчим, на місці зіткнення 13-річний підліток рухався у попутному напрямку з автівкою. Коли та пішла на обгін, хлопець вирішив різко звернути. У цей момент і потрапив під колеса Мазди. Автомобіль наразі на штрафмайданчику. Всі обставини автопригоди встановлюють слідчі. Правоохоронці ж нагадують, велосипедист повинен дотримуватись правил дорожнього руху, тобто їхати тільки проїзною частиною, дотримуватись дорожньої розмітки, сигналів, світлофора тощо. На правах водія транспортного засобу можна їздити тільки велосипедистам, що досягли віку 14 років і мають навики їзди на велосипеді. У Мукачеві у мікрорайоні Росвигово з припаркованого біля будинку автомобіля «Шкода Октавія» зняли галогенні фари. Крадіжка сталася близько опівночі неподалік загальноосвітньої школи номер 11. Зловмисника зафіксували камери відеоспостереження, тож усі, хто може опізнати крадія, власник автівки просить допомогти. Доступність для всіх. В Ужгороді стартував семінар, головна мета якого – аналіз, визначення та обговорення основних напрямків забезпечення безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю. Мова йшла і про співпрацю з органами влади та громадськими організаціями. Своїми напрацюваннями поділилися і учасники з інших областей, тож більше інформації в наступному сюжеті. Сьогодні в Україні люди з обмеженими можливостями фактично не мають вільного доступу до об'єктів житлового та громадського призначення. Цю проблему активно обговорювали в Ужгороді під час навчально-практичного семінару. Його учасниками стали члени Всеукраїнської організації Союзу інвалідів України та їх регіональних представництв. На захід приїхали представники із 16 областей України. Ми проводили на півдні України, в Донецькій області. Тепер вирішили провести в Закарпатті. Чому? Нас цікавить стан справ з доступністю, тому що відомо, що доступність – це є вільне життя, можливість вільного життя для людини з обмеженими можливостями. Звернули увагу присутні на місця для паркування автомобілів, перила біля сходів, пандуси, спеціально облаштовані санвузли для людей з обмеженими можливостями. За словами представників Союзу, організації інвалідів, всього цього дуже бракує в населених пунктах України. А ті, що вже існують, не відповідають нормативно-правовим актам та зроблені лише для імітації виконання закону, каже Василь Шетеля. Шкода, що все робиться для галочки. От зробили такі пандуси, що краще колясо штика винести. Можна нормально зробити пандус. Вони зроблять, та навіщо тоді такі пандуси робити? Та краще для галочки не потрібно робити. Учасники семінару нарікають, як центральна, так і місцева влада сьогодні проблемою особливо не переймаються. Вже не треба говорити про те, що це для людей з інвалідністю. Це для людей. Маломобильных. Это для людей уважаемого возраста, которым уже и за 60. Это для мамочек, которые хотят стать матерями. Это для тех бабушек в школах, которые ходят за детками в определенную группу. Нельзя делать что-то именно для инвалида. А нужно делать для всех, для тех, которые вот благодаря этому поручню не сломаються. Під час семінару, що до слова триватиме 3 дні, учасники мали можливість поспілкуватись про наболіле із представниками влади, за результатами яких невдовзі в області також мають створити комітет доступності при Закарпатській облдержадміністрації. У Skype стався глобальний збій. З вечора 19 червня у частини користувачів Європи не завантажується популярний сервіс Skype, як в мобільній, так і в десктоп-версіях. Як повідомляється, причина збою незрозуміла, тим більше, що у частини користувачів сервіс доступний. Сам додаток завантажується, але підвисає на моменті з'єднання з сервісом. Перезавантаження і видалення даних про обліковий запис не допомагають. Про несправності сервісу говорять користувачі з України, Португалії, Бельгії, Швеції, Греції, Німеччини, Франції та інших європейських країн. Ярмарок просто неба. В Ужгороді волонтери збирали кошти для підтримки військових, що зараз на передовій. Перехожі мали нагоду купити речі хендмейд, взяти участь у безпрограшній волонтерській лотереї. Більше про акцію розкаже Мар'яна Мартин. Вироби з бісеру, тканини, круп, дорогоцінних металів – все на прилавках і заради благодійності. Літній торжок у сквері на площі Петефі організували волонтери руху підтримки закарпатських військових. Зібратися всім майстрам, які займаються рукоділлям, які можуть щось представити, майстер-класи, навчити, показати і водночас продати таку продукцію. Також вони, ці майстри, надають нам
для продажу цю продукцію безкоштовно. Ми її реалізуємо, і ці кошти йдуть на підтримку наших військових. Цього разу волонтери збирали кошти про запас. Кажуть, хлопці знову поїхали на передову, тож потреби на фронті зростатимуть. Зараз просто ця у нас лотерейка йде і продажі, щоб поповнювати нашу скарбничку, як то кажуть, волонтерську. І все тут, і потім вони вже нам кажуть, що їм треба, і ми той купуємо і вже передаємо. Перехожі мали нагоду прикупити цікаві речі хендмейд, взяти участь у безпрограшній волонтерській лотерейці. А ужгородські майстрині-рукодільниці організували майстер-клас для відвідувачів ярмарки. Отаку курку. Уже дівчатки всі пошили, вже розійшлися. Як подушечка для голок, там, проста іграшка. Взагалі, виповнена вона, бачите, виконана у техніці печворк з клаптиків. Оце і є печворк. Майстри хендмейду представили продукцію на різноманітну тематику. Це і прикраси, і предмети декору. Попри погану погоду, на захід зібралося понад десяток хендмейдерів. Переважно це активні учасники підтримки волонтерського руху в підтримку закарпатських військових. Ми хочемо привернути увагу людей, щоб вони не забували, що це до сих пір триває, і наші військові до сих пір потребують якоїсь допомоги. Це те, що важливо, що ти рахуєш, що ти мусиш хоч трошки щось зробити взагалі для України, для підтримки військових, які нас захищають. Слава Україні! Героям слава! У Мукачівському історичному музеї відкрили особливу виставку під назвою «Богородиця». В експозиції роботи 55 митців Карпатського регіону, серед яких і Мукачівські. Як зобразили митці найголовніші з жінок, бачили мої колеги. На виставці представили роботи 55 митців Карпатського регіону, серед яких і твори мукачівців. У урочистому відкритті експозиції взяли участь і науковці, краєзнавці, мистецтвознавці і представники місцевої влади. Приїхав і генеральний консул Угорщини в Ужгороді. Ця виставка уже проходила в Ужгороді, Берегові, Виноградові, а зараз її привезли до Мукачева. Цей проект таким чином пов'язує дві культури – угорську та українську. Тема виставки – «Свята Богородиця». Митці показували своє бачення не тільки через картини, а через графіку, ліпку та міні-скульптури. Відсьогодні на огляд мукачівців та гостей міста представили творчість митців, виконана у різних жанрах та стилях, однак на одну тему – образ Богородиці. Під час урочистого відкриття виставки молитвою до Пречистої Діви благословення усім попросив Анталмайник, єпископ-ординарій Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви. Словенна тими жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Після офіційного відкриття виставки шанувальники мистецтва переглянули представлені творчі роботи і мали можливість поспілкуватися із її організаторами. Кожний художник може виразити себе, як він бачить цю тему, як він її виражає в різних жанрах. Цим цікаво. Тут і скульптура, і ліпка, і малювання і олівцем, і фарбами. Цікаво. Дуже подобається, дуже гарні картини. Виставка, що, за словами організаторів, уособлює безмежну любов, добро і ласку, діятиме в Мукачівському історичному музеї до 6 серпня. Її варто відвідати тим, хто цікавиться сакральним мистецтвом. І користь, і смакота. Літо – пора, що дарує нам особливі плоди. На ринку вже вдосталь ароматної малини та поживної смородини. Більше про те, наскільки корисні літні ягоди – дивіться у наступному сюжеті. Рідко можна зустріти людину, яка не любить свіжі ягоди, такі як малина та смородина. Саме зараз їх чимало з'явилося у продажу на ринках. Ці ягоди не тільки дуже смачні, але й дуже корисні. Продавчині запевняють, реалізовують з власних городів. Взяла лавки. Моя домашня смородина. Коштує стаканчик 10 гривень, а в стакані 500 грам. Смородина по 25 гривень. Люди беруть, що не беруть. Домашня. У цьому році смородина не дуже вродила, так що її попит не є такий, як все постійно. Урожай слабенький, слухайте, прошу, цього року. Кіло смородини червоної 35 даємо, це наша огородня. Малина – 40 літр, червона – 35 літр. Мало.
Прошлий рік було більше. Вітаміни треба, беруть люди. Малину та смородину можна назвати полівітамінними ягодами. Для організму людини вони мають дуже позитивний вплив, який відчувають на собі і покупці. Сьогодні смородня коштує досить нормальну ціну. 30 гривень за літр, я вважаю, це нормально. Я її беру, каже, другий день. Я роблю, заморожую в морозилку, потім роблю компотик. Сахаром пересипав. Полезно над тим, що дуже багато фолієвої кислоти, вітаміна С. Більше вітаміна С має, ніж лимон, 3 рази. Так що рекомендую. Купила я сьогодні смородину по 35, тому що треба оздоровлювати свій організм, літо все ж таки. Так, як є смородина, малина дуже корисна, тому беру часто. Це сила, здоров'я, краса, а також зміцнення імунної системи і перепона для безлічі захворювань. Особливо вони корисні дітям, вагітним і годуючим жінкам, людям похилого віку і людям після перенесених важких захворювань. Органічні кислоти, які содержаться в цих ягодах, вони способствують і пищеварению, і переварюванню веществ, які ми кушаємо. Крім того, є ще такі дуже полезні мікроелементи, як молібден, кобальт, які необхідні нам для кроветворення. Також достатньо велике содержання калія в усіх цих ягодах. Калій – теж дуже важливий елемент для мишечного сокращення, для сердечно-сосудистої діяльності. Ягоди – це сплошне здоров'я, скажімо так. Не забувайте, що ці ягоди мають великий вміст біологічно активних речовин, які допоможуть зберегти і відновити здоров'я. Також варто подумати і про запас на зиму. Свіжі ягоди можна заморозити або висушити. Вони не втратять своїх лікувальних властивостей. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Міні-міс – закарпатські красуні. Унікальна ферма вирощування буйволів. Рятували кошеня. Спецоперація. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. Миру вам та затишку в оселі. Побачимось у наступних випусках.